Уряд Канади вивчає можливість вступу до тристороннього пакту Аукус і планує замовлення атомних підводних човнів у британської компанії, про це повідомляє видання «Євразія Таймс. Прем'єр Канади Джастін Трюдо оголосив, що його країна планує приєднатися до Аукус після заяви країн-засновників Сполучених Штатів, Сполученого Королівства Велика Британія та Австралії, які виразили бажання прийняти нових учасників. Крім того, у разі вступу до пакту Канада розглядає можливість придбання атомних підводних човнів для довготривалого патрулювання арктичних вод. Ціна однієї атомної субмарини нового зразка оцінюється в 5 мільярдів доларів. Це рішення Канада прийняла в контексті розширення своїх обов'язків у Світовому океані після того, як було прийнято рішення збільшити оборонний бюджет до 2030 року. Також в рамках нового бюджету Канада планує замінити чотири дизель-електричні підводні човни типу Апхолдер на підводні човни з ядерною силовою установкою. Одним з основних кандидатів є британський проєкт створення новітньої атомної субмарини СССОкус, який розробляється компанією BaseSubmarines. Нагадаємо, що в рамках Аукус уряд Австралії також вирішив замовити у Сполученого Королівства атомні підводні човни нового проекту СССОкус. Будівництво нових підводних атомних човнів планується проводити на об'єкті в місті Осборн у Південній Австралії. Хоча будівництво підводних човнів відбуватиметься в Австралії, виробництво ядерної силової установки під Абалю Ри відбуватиметься у Сполученому королівстві Велика Британія на підприємстві Rolls-Royce у місті Дербі. Крім того, компанія Rolls-Royce оголосила про розширення штату фахівців та виробничого майданчика для складання ядерних силових установок. В цілому Австралія планує замовити вісім атомних підводних човнів ССС Наукус у двох партіях. Перша партія, що складатиметься з п'яти човнів, має бути введена в експлуатацію до 2055 року. Друга партія, яка буде складатися з трьох підводних човнів, планується введення в експлуатацію до 2063 року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал Гривнею. Через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні.